Отправляемся, все. Маршрутка 107 на левый берег. Знайомтеся, Максим Онищенко, капітан. Піратським кораблем «Блек Роджер» керує 5 років. Влаштовує для містян прогулянки Дніпром. Але з 25 липня чоловіка можна назвати ще і річковим таксистом. А все тому, що новий міст закрили на ремонт. Затори на інших переправах змусили міську владу залучити альтернативний водний транспорт, винайняти приватних перевізників. Тепер Максим із колегами переправляє людей через річку. Поки що на маршруті всього 2 судна – «Блек Роджер» і «Княгиня Ольга». Курсуватимуть катери з інтервалом в 15 хвилин, але це тільки у часи пік – з 7 до 10 ранку та з 17 до 20 вечора. Решту часу інтервал вдвічі більший – аж півгодини. Маршрут простягається від скульптури «Юність Дніпра», що на правому березі, до оглядового майданчика, що на лівому. Послуги річкового таксі безкоштовні, але тимчасові. 14 вересня відкриття нового мосту покладе край водній переправі. Але поки перший день її роботи. Наша знімальна група провела ранкову інспекцію. На правому березі людей з десяток. На двох палубах «Роджера» вмістилися всі. Гарна ідея, тільки питання – це ж фінансування додаткове. Ось де були взяти резервні кошти. Дуже багато пасажирів, не факт, що є обладнання для порятунку у разі надзвичайної ситуації, а також мало мобільні люди з обмеженими можливостями, там немає пандусів, їм буде дуже складно скористатися цими послугами. Ідею річкового таксі втілює комунальне підприємство «Міські причали». Його директор запевняє, заходи безпеки вжиті. У всіх є жилети. У всіх є аптечки, у всіх є спасательні круги. Є у людей ліцензія і робота на ринку порядка 10 років. А щодо фінансування, ситуація складніша. Наскільки я знаю, вчора на сесії було виділено 2 мільйони, але вони ще не отримані, тобто це просто прийнято рішення. Ми не можемо просто так виділити гроші на перевозку, тобто це було однозначно, там розроблювалися юристами, фінансистами, увеличували уставний фонд комунального підприємства «Городські причали». Зрештою, ранкові пасажири з правого берега річковим таксі задоволені. Понравилась ідея. На свіжому воздухі, не треба толпитися в маршрутці, в забитій. Очень замечательна ідея. Чесно говоря, ми такого креатива даже не ожидали. Хотим предложение такое сделать, что по возможности все-таки, чтобы эта услуга круглый год работала. По крайней мере, пусть что-то люди оплачивают. За переправу в один кінець містяни готові віддавати по 10-15 гривень. На лівому березі люди тієї ж думки. Але скептиків тут значно більше, бо черга на сотню метрів. Одне судно перевозить 50 пасажирів за раз. Більшість людей чекає майже годину. Якщо проїзд був 7-10 гривень, то, можливо, це б збавило від такої черги. Це перший раз пробую, більше не буду. Якщо порівнювати, я ходила пішки. За годину я відвічі перейшла місто. Просто треба було пораніше прийти, гаразд раніше. Я не знала, що буде така очередь. Просто два катера на кучу людей – це мало. У міських причалах, кажуть, 25 липня працювали у тестовому режимі. Перевіряли пасажиропотік. Обіцяють, наступного дня залучать іще 2 теплоходи. А поки що у черзі питають, де Олександр зі швидкісним човном. Нагадаємо, цей чоловік першим організував платні перевезення через Дніпро. За 3 дні роботи він надихнув міську владу на річкове таксі. Тепер, каже, його послуги вже зайві. Всі на борт! Юлія Бублик, Олександр Наумов. Новини 9 каналу.